Результати подовженої комендантської години. Подробиці у випуску. Одеські волонтери привезли до Миколаєва питну воду. Як відбувалась видача, розкажемо у випуску. Патрульна група поліції Миколаєва впродовж комендантської години слідкувала за порядком в місті. Правоохоронці виїжджали на виклики, зупиняли та перевіряли документи в тих, хто пересувався містом без нагальної потреби та відповідного дозволу. Підозрілих людей та порушників комендантської години затримували. Води набрали? Ні, закрито. А ви знали, що закриті магазини? Ні. Чого? Я прийшов в магазин купити водичку. Так. Прийшов. І мене задали. Я розумію, що я нарушив. Ну, я можу водичку хоч купити. На одному з блокпостів міста зупинили чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом, розповідають правоохоронці. Під час відпрацювання на блокпосту автомобіль Ford Fiesta припаркувався біля остановки. З нього вийшов водій, який хитався з явними ознаками алкогольного сп'яніння. А також він порушив комендантську годину, яка була встановлена в нашому місці на протязі доби. Пересувався не в своєму дворі, а по проїжджій частині, що заборонено. Це мені тут 2 рублі підкинули опера, я тут причув. Інша група патрульної поліції зупинила місцевого жителя, який без документів пересувався містом. Під час несення служби нашим екіпажем в комендантську годину на вулиці Потьомкінській на перехресті з вулиці Декабристів було виявлено громадянина, який без поважних причин знаходився на вулиці. Ми йому задали питання, чому він знаходиться на вулиці в комендантську годину. Він постійно надавав різні свідчення, чому він знаходиться. Також було здійснено поверхневу перевірку його. Заборонених речей виявлено не було, але через те, що громадянин знаходився в комендантську годину у місті, на вулиці, його було супроводжено до відділку поліції номер 1 в місті Миколаїв для подальшого з'ясування стану справи. Також патрульні зупиняли та перевіряли автомобілі, що рухались містом без відповідного дозволу. Усіх порушників комендантської години доправляли у місцевий райвідділок. Офіційна інформація та загальна цифра щодо кількості диверсантів, яких спіймали, буде оголошена у понеділок, 8 серпня, міською владою. Єлизавета Кротик, Єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Около 20 проваджень зарегистрировали разные правоохранительные органы, поймали 5 человек, которые были в розыске, одну не ботаферму, как она, оборудование, которое регистрирует фейковые аккаунты, ну, и так далее. Разобрались еще с одной группой, которая теперь не будет нам ничего мешать наводить. Никто никого не расстрелял, русскоязычные не расстреляны, не заминировано ничего. Никто не нападал ни на Баштанку, ни на Николаев продвижение. То есть все это, как в начале войны, начинаются раскачивать русские для того, чтобы перекрывать какие-то свои действия. Просуватися на суходолі ворог зараз дуже, його наміри дуже ускладнені, він не має такої можливості, тому акцентує свою увагу на артилерійських і авіаційних ударах. Той самий вогневий контроль, який ми забезпечуємо вже тривалий час, він працює, він має своє призначення і вимірений як слід, він наносить, як ми вже зауважили, наносить такі філігранні точкові ураження по планах ворога. Ми не руйнуємо інфраструктуру, ми не даємо ворогу нею користуватися. Миколаївщиною ворог атакував реактивними системами залпового вогню «Смерч». Близько 4-ї ранку обстріляно передмістя обласного центру та поза населеними пунктами Широківської громади. Постраждалих немає. Під постійним ворожим вогнем залишаються населені пункти Березнегуватської громади, що знаходяться на лінії розмежування. Понад ранок обстрілів зазнало селище Березнегувати. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Попередньо без людських втрат. Ввечері 7 серпня російські військові обстрілювали Корабельний район, сьогодні зранку – околиці Миколаєва. Під обстріли потрапили і населені пункти Баштанського та Миколаївського районів.
Прильоти зафіксовані у Константинівській, Первомайській, Галицинівській, Широківській, Баштанській та Березнегуватській громадах. Зафіксовані руйнування житлових будинків та цивільної інфраструктури. Є постраждалі. Про це повідомляє голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 299 містян. Ще 63 людини отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 7 серпня та у ніч проти 8 серпня у Миколаївській області сталися 17 пожеж, 4 з яких виникли внаслідок обстрілів військами Російської Федерації. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За інформацією надзвичайників, через потрапляння боєприпасів та їхніх уламків на території дачної ділянки в одному із садових товариств Костянтинівської громади зайнялася господарча споруда. Пожежу ліквідували на площі 10 квадратних метрів. У Миколаєві внаслідок обстрілу виникла пожежа на території місцевого підприємства. Після влучання снаряда загорівся вантажний автомобіль ЗІЛ. Пожежу ліквідували на площі 5 квадратних метрів. Після прильотів в селищі Первомайське загорілися літня кухня, господарча будівля та дві господарчі споруди. Загальна площа горіння склала 100 квадратних метрів. Також через бойові дії виникла пожежа хвойної підстилки та лісових насаджень на території Галицинівського лісового урочища. Пожежу загасили на площі 1,4 гектара. За інших причин в області сталися 13 пожеж. Втрати російських військ станом на 8 серпня. Особовий склад – близько 42 340 осіб. Танки – 1811 одиниць. Бойові броньовані машини – 4070 одиниць. 960 артилерійських систем, 261 реактивна система залпового вогню, 132 засоби протиповітряної оборони, 223 літаки, 754 безпілотних літальних апарати, 192 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 2993 одиниці, спеціальна техніка – 86 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 182 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Ми створили з іншими родинами організацію. Я є представником організації «Штаб підтримки морської піхоти». І ми створили петицію також щодо інтернування наших морських піхотинців в іншу країну, третю країну, нейтральну, яка не заінтересована. Щоб їх просто врятувати нарешті, тому що після теракту в Оленівці ми вже просто не можемо мовчати, ми вже кричимо на весь світ, просто врятувати наших полонених хлопців, дівчат, там є дівчата, які знаходяться в полоні, і ми нічого про них не знаємо. Наша організація має прямий зв'язок з держструктурами нашої країни. Вони нас підтримують, вони також роблять все для того, щоб звільнити скоріше наших захисників Маріуполя, наших морпіхів і інших підрозділів, які там знаходились, які захищали Маріуполь, які взяли на себе перший удар. Ми дуже просимо всіх, міжнародні організації, Червоний Хрест, дуже просимо вас посприяти нам та долучитися міжнародних підтримок, щоб на вас звернули увагу, щоб ви потрапили до колоній, там, де знаходяться військові полонені, надати їм хоча б якесь медичне обстеження, доправити туди воду, їжу, щоб у них було все. Також у нас є петиція, яку наша громадянська організація створила, штаб підтримки морської піхоти. Згідно статті 109 Женевської конвенції, щоб їх направити в третю країну світу. Колись про це казав президент Туреччини Ердоган, що є така можливість, щоб в третю країну відправити. Але зараз ми бачимо, що про них забувають, про них не кажуть, і що дуже важко. Дуже важко до когось докричатися. Марія вийшла на прогулянку з дітьми. Від дому далеко не відходять. В будь-який момент може прилетіти ворожий снаряд.
Каже, з початком війни забула, що таке спокій, але наразі виїжджати з міста не планує. Я не можу спокійно, не то що вийти з дитином погуляти, якщо просто в квартирі сидіти страшно, спати в коридорі, второй спить в тамбурі дитина. Война. Сейчас, на данный момент, ну, меня как-то устраивает жить здесь, конечно, в страхе, но это дома, поймите. Ще одна жителька будинку, Марія Феодосіївна, розповідає, жити важко, але вдячна ОСББ за підтримку. Нам приходиться сейчас туго. Ну, вот ОСББ допомагає нам, пайки дає, вот, вода у нас вот є. Во дворі це прекрасно, це хорошо. Клара Сіряченко відповідальна за видачу гуманітарної допомоги в одному з будинків. Каже, стараються забезпечувати миколаївців всім необхідним. На дім я составляю списки і потім по цим спискам даю і видають нам гуманітарну допомогу. Підпис ставить людина і отримує цю гуманітарну допомогу. Продукти, питання, мука. Кожна людина отримує, кожна сім'я. Голова правління ОСББ Євген Корольков показує кореспондентам Суспільного наслідки ворожих обстрілів. Прошиті наскрізь двері, понівечені дах та асфальт біля будинку. Попри небезпеку, робота ОСББ продовжується. Пріоритет – підготовка до опалювального сезону. Ми вже повибирали всі горища, повибирали підвали. Зараз я шукаю можливості для того, щоб закупити необхідні матеріали, для того, щоб утеплити будинок. В час війни ми зробили водопровід холодної води, змінили. Ну і багато чого повибирали, багато чого так по дрібницям зробили. Вирішити питання питної води допомагають благодійники, які бажають залишитись інкогніто. Кожного дня або через день водовозом привозять сюди 18 тонн питної води. Сюди закачуються, ми виносимо отакі шланги і люди набирають собі воду. Також Євген розповідає, заборгованість за послуги ОСББ зросла. Заборгованість стала більше. Ну, це розуміло чому. Але я би на своїх людей не скаржився, бо як-не-як, а люди сплачують. Я думав, що буде набагато гірше. Є персональна така робота з боржниками, є персональна робота з мешканцями, з співвласниками ОСББ. Я з ними розмовляю, я їм кажу, що не треба накоплювати борги, бо прийде час, прийде перемога, а тут у вас буде нова війна з боргами. Микола облаштовує тротуар біля багатоповерхівок. Каже, втратив роботу, відтак вирішив допомагати своєму ОСББ. Просто допомагаю поки місці ОСББ, щоб то, що роботу потеряв, так і ніяких де роботи, так допомагаю поки місці тут підробітку знайшов. І от скільки працюєте, який фронт робіт у вас? Ну, вже місяць. У нас тільки виходить, тут тут дорожка, і виходить, возле другого дому теж дорожка робимо. Євген Корольков каже, минулого року вдалося здобути перемогу в номінації «Кращий двір Інгульського району». Зараз багато планів порушила війна. Зокрема, за програмою громадського бюджету мали бути побудовані паркур-майданчик, воркаут-майданчик і тренажери для людей з інвалідністю. Також планувалось провести капітальний ремонт ліфтів одного з будинків – але війна внесла корективи. Планів не полишає, шукає спонсорів. Назарій Рубаняк, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Діти, жінки, пенсіонери. Всі стоять у більш ніж 15-метровій черзі, чекаючи на фургон. Навіть спека не перепона. Адже цього разу одеські волонтери везуть для миколаївців 105 тонн води. Особі видається не більше 15 літрів на руки. Правила поведінки долітають до кожного через гучномовець. Аби уникнути великого скупчення людей, видача організована в різний час у трьох локаціях міста. Паралельно волонтери анонсують видачу сухих пайків для багатодітних сімей. Ми просто звичайні хлопці з Одеси, які об'єднулися, щоб допомогти, чим зможемо Миколаєву. Ми цим займаємося вже кілька місяців.
просто ежедневно, еженедельно мы ищем друзей, ищем помощников, которые помогут нам с финансами, помогут с погрузкой воды и так далее. То есть мы делаем это все собственными руками, без помощи посторонних, так сказать, официальных лиц. Скільки води ви привезли? На даний момент, якщо ми візьмемо сьогодні воду, то десь вже 890 тонн води за цей період. Координують діяльність миколаївські волонтери. Раз в тиждень, тобто кожну п'ятницю, ми привозимо сюди і роздаємо людям воду. Тобто тут точка, у нас 2-3 точки, ну, кожен раз. Місцеві мешканці кажуть, дізнаються про видачу води з соцмереж. Людмила кожен день з нетерпінням чекає на діджитал оголошення. Ми всі чекаємо, коли ж там буде об'явлення, вдруг не привезуть. Ура, привезли, всі тут такі стоять щасливі. Ми дуже вдячні, що нам Одеса допомагає, привозить воду і дитячі набори, і з вірою в перемогу. Скільки от вам приблизно потрібно на сім'ю, на добу? Ну, десь, може, 3 баклажки, ну, такої, щоб, ну, щоб пити там, зготовити, їсти таке. Спасибо за те, що вони возять. А їм Бог дає здоров'я. Слава Україні. Де в основному берете воду? Машина привозить, але останнє время машини нету, на третій Слободській. Буває рідко. Роздавши третину привезеної води, а це приблизно 35 тонн, волонтери поїхали в інший район міста. Кажуть, планують забезпечувати миколаївців необхідним продуктом, допоки не закінчиться війна. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.